Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Щоб закінчити цю війну, нам потрібно всього два батальйони, один із дітей народних депутатів, другий з дітей представників Генштабу. І відразу все буде і зброя, і авіація, і підтримка артилерії, і навіть підводний човен спливе. А поки воюють діти робітників і селян та гине цвіт нації, то нічого у нас не буде. Сказав Василь Щербаков, комбат Київська Русь. Ну і в чому він не правий? Тисячі простих хлопців зараз там, а де наші політики і їхні діти? Спочатку повномасштабного вторгнення тисячі добровольців пішли у ТРО. Багато українців спочатку повномасштабної війни і досі мають хибні поняття тероборони та добровольчих формувань територіальних громад, часто називаючи усіх тероборонівцями. Прес-секретаря Волинської окремої бригади ТРО Сергія Хомінського чітко пояснив, у чому ж різниця. Сили територіальної оборони – це окремий вид військ у складі ЗСУ, як будь-які інші війська. Некоректно казати, хоча це і досі трапляється, ЗСУ і ТРО. Це все одно, що говорити ЗСУ і ДШВ, десантно-штурмові війська. ДШВ – це складова Збройних сил, так само, як і ТРО. Є складовою ЗСУ, каже Хомінський. В кожній області створено окрему бригаду територіальної оборони. В окремих регіонах таких бригад створено по кілька. Військовослужбовці ТРО такі ж військові, як і інші. Вони приймають присягу, носять форму ЗСУ, мають військові звання та отримують зарплату. Часто сили територіальної оборони плутають із ДФТГ – добровольче формування територіальних громад, називаючи будь-яку людину у піксельній формі тероборонівцем, але участь у таких добровольчих формуваннях, по суті, ні до чого не зобов'язує. Це трішки інша історія. У ДФТГ можна перебувати, не приймаючи присягу на вірність українського народу, немає системи армійських звань. За великим рахунком, звідти можна піти, розірвавши укладений контракт, якщо ж ти військовослужбовець ЗСУ, розвернутися і піти ти не маєш жодного права, пояснює прес-секретар. За словами Сергія Хомінського, якщо людину мобілізували, то вона може покинути службу лише після перемоги та підписання президентом України указу про демобілізацію. Якщо людина підписала контракт зі Збройними силами, то після закінчення цього контракту, але не раніше закінчення війни. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!